На календарі 2 квітня, субота. Сонце зійшло о 6 годині 28 хвилин, захід – о 19 годині 23 хвилини. Місяць у знаках Козерога та Водолія. Йде 25-та місячна доба. 2 квітня – початок 6-го тижня Великого посту, який називається Вербний тиждень. Прикмета дня – вода з колодязя цього дня має особливу силу. Вона чиста і цілюща. Цього дня особливо поклонялися льону. Прикмети погоди – у квітні мокро, буде літо грибним, гроза – до теплого літа і врожаю горіхів. А ось якої буде погода сьогодні, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 2 квітня у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північний – 5-11 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря – 45%. В Миколаєві нічна температура – 10 градусів, а в день – 12 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 7, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 10-14 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Бажаємо вам доброго настрою!